27 голосів за. Рішення прийнято. На позачерговій сесії Мукачівської міської ради депутати проголосували за створення міської ОТГ. Громаду разом з Мукачевом утворять села Павшино, Нове Давидково, Лавки, Шенбор і Нижній Коропець. Старостами будуть уже колишні сільські голови. Згідно закону, ми зараз перейшли, об'єдналися в об'єднану територіальну громаду, де є міський голова. Якби було об'єднання, тоді б було вибір всіх голів, які будуть, ну, ці старости всіх виборів. Ми зараз виконуємо обов'язки до виборів, виконуємо обов'язки старости. Після виборів, чи я, чи хто вже там буде наступний, буде називатися староста. Але цікаво те, що старости не матимуть повноваження розпоряджатися коштами. В об'єднаній територіальній громаді це взагалі повинні бути кошти одні, але будуть спрямовані від дотації села, як субвенція для розвитку сільського населення, села, які будуть осідати в кошик і використовуватися тільки для села. Уже місто Мукачево не зможе розпоряджати тими коштами тільки для того села, скільки їм поступила субвенція. Депутати прийняли статус новоствореної міської ОТГ, але запевняють, для ознайомлення документ отримали тільки ввечері напередодні сесії. Статут – це, ну, що ви розуміли, це дуже ґрунтовний документ. Фактично він є один з найважливіших документів для міста. Це конституція міста. І тому я думаю, що не можна було вивчити за один вечір ці всі норми, які передбачаються в статуті, і підготувати якісь пропозиції, чи зміни, чи доповнення. У 15-му, 16-му, 17-му році можна було отримати для розвитку територіальної громади непогані кошти. Це... Якщо б об'єдналися син Поляна із Синевиром, у 16-17 році можна було отримати до 7-8 мільйонів гривень. Тоді громади між собою не домовилися. Проблемою стало, яке село буде адміністративним центром. Чи Колочава – найбільше село, чи Синевір, яке фактично є центром потенційної громади. Тиждень тому мешканці знову збиралися, щоб обговорити приєднання до Синевира сіл. Заверхня Кичера Синевирської сільської ради, сіл Синевирська Поляна, Береги, Загорб, Свобода Синевирсько-Полянської сільської ради. Більшість проголосували за. Це не є референдум, який має норму прямої дії. Тобто, виходячи на сьогоднішній день, ми розуміємо, ситуація така. Синевир за те, щоб створювати ОТГ, але з центром у Синевир, у селі Синевир. І хто до нього війде, ну, тобто, хто захоче, той нехай входить. Всі горді, незалежні і без статусу ОТГ. І тільки подальші сесії сільських рад будуть вирішувати, чи об'єднуватися із Синевиром, або Синевир і Синевирська Поляна приєднаються до Колочави. За словами Андрія Шакети, люди не можуть домовитись, бо не мають достатньо інформації про можливості ОТГ, і сільські голови цілком, ймовірно, не зацікавлені створювати громади. Немає гарантії, що вони залишаться на керівній посаді. В ОТГ треба файного газду, бо це ОТГ – це не просто якісь додаткові гроші. Це можливості, якими ти можеш скористатися, а можеш не скористатися. Це можливість забрати ряд посередників між державою, тобто, наприклад, Кабінетом міністрів, і освітою на місці, медициною на місці, інфраструктурою. Позитивні зміни після об'єднання показали своїм прикладом Полянська ОТГ, Вільховецька, Перечинська та Баранинська. Чи не в кожній громаді побудували нові дороги, відремонтували амбулаторії, школи та садочки? Зараз навіть із міста просяться в наш садочок. До прикладу, в Тячівській ОТГ взялися споруджувати спортивні майданчики. З великих об'єктів це є наша спортивна арена. Не боюся сказати, це є гордість громади, невеличка, але об'єкт, який ми можемо комусь показати, об'єкт, який слугує різним верствам і категоріям населення. А поки вже створені ОТГ планують, куди направити кошти, тривають перемовини щодо створення Рахівської міської громади, Чинадіївської та Усть-Чорнянської селищних. Незабаром відбудеться обговорення про об'єднання Хуської міської ОТГ. Крім того, наприкінці червня закінчився четвертий етап створення ЦНАПів. В області подали 8 заявок, а загалом по Україні – 179. Це ще один крок до покращення надання адмінпослуг громадянам. Має бути відібрано десь 150, тобто є велика ймовірність, що ці 8 можуть бути в повному складі. Попри теперішні успіхи, за словами Олега Лукші, область втратила мільйони гривень. Зокрема, потенційні ОТГ не отримали землі сільськогосподарського призначення, що знаходяться поза населеними пунктами. Як приклад, землі сільськогосподарського призначення на Боржавських полонинах. Вони мали відійти, відповідно, Пилипецькій сільській раді, Воловецькій селищній раді, селищним радам Свалявського району. І я вас запевняю, при такій ситуації відповідно проект
такий скандальний проєкт вітроелектростанції був би просто неможливий. Що вже казати про перспективний план, якого не було більше 3 років, і от нарешті обласна адміністрація подала документ до облради. У проєкті йдеться про створення 50 ОТГ з урахуванням уже існуючих. За словами Михайла Рівіса, у депутатських групах тривають консультації, тож уже найближчу сесію це питання можуть розглянути. Завдання саме перспективного плану об'єднання громад – це те, щоб ми врахували всі можливості і зробили повністю всю територію Закарпаття, покрили спроможними громадами. Розуміння того, що приймати перспективний план у депутатського корпусу є. Якщо врахувати, як всі метушаться довкола парламентських виборів, то процес може затягнутися до вересня. Мають поквапитися і громади. Щоб об'єднатися, є 3 місяці. На кінець жовтня призначено вибори вже до об'єднаних громад. В іншому випадку можуть залишитись поза бюджетним планом наступного року. Якщо питання об'єднання не буде вирішено до кінця 2019-го, з березня процес може відбутися по методиці Кабміну. Попередили нас те, щоб ми не дробили і не робили дуже малих громад, оскільки Кабінет міністрів не буде пропускати неспроможні громади. Коли ми будемо говорити про те, що воно не враховує специфіку Закарпаття, то нам будуть говорити, чому 4 роки нічого не робили.